Тернополяни вже почали робити покупки до новорічного столу. Люди кажуть, ціни цьогоріч зросли, тому мусять економити. Однак традиційні продукти – шампанське, фрукти, м'ясо, оселедець та олів'є – планують таки покласти на святковий стіл. Все по стандарту – олів'є, шуба, холодець, і фрукти, овочі і шампань. На фрукти ніби підскочили, ну, потратили 200 гривень, купили всього потрошки. Олів'є. Ну, якусь салату ще таку стоїво. Ну, холодець, як звичайно. Ну. Більше не знаю, що вже шинки в кусочок, кубаси кусочок. До 1000 гривень. В основному такий невеличкий економний новорічний стіл можна організувати, якщо в домашніх умовах. Значно подорожчали цьогоріч м'ясні продукти. Їх вартість, за даними Головного управління статистики в області, зросла на 30%. Так, ковбасні вироби на ринку коштують близько 50 гривень за півкіло вареної та близько 75 гривень салямі. За кілограм курячого філе доведеться віддати майже 90 гривень. Яйця – від 25 до 30 гривень за десяток. Риба подорожчала в середньому на 3%. Кілограм оселедця наразі вартує 70 гривень. Овочі для тарілки салату олів'є, цибуля, морква, картопля та солоні огірки загалом обійдуться приблизно у 20 гривень. Морква 5 гривень. А цибуля? Цибуля теж 5 гривень. Картопля 4,350. Досить зросла цьогоріч вартість фруктів. Зокрема, кілограм мандаринів коштує 32-35 гривень. Продавці кажуть, через підвищення цін покупців стало дещо менше. Беруть трошки, але так як в прошлі роки, то так поки що ще не беруть, але чекаємо, може, якось вже ближче до... До 30-го числа будуть більше брати. Зараз так слабенько. Чуть-чуть ніби подорожчали, за того говорять, що долар піднявся. Але він же зараз ніби стабілізувався, ну і мандарини відповідно також. Тримається ціна 32-35 гривень. Пляшка шампанського тернополянам обійдеться мінімум у 80 гривень. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.